Мріяли зекономити, дочекались Чорної п'ятниці, купили, але врешті-решт програли. Всесвітній день великих знижок з кожним роком стає все більше схожим на велику аферу. Чорна п'ятниця, шалені знижки чи шалений обман? Сьогодні секретні матеріали розкриють хитрощі, які використовують маркетологи під час так званих знижок. Якщо ми будемо говорити про те, що відбувається насправді, дуже багато схем. Лише раз у рік є нагода зекономити. Саме так заманюють своїх клієнтів магазини. Хочуть розвантажити свої склади, а вони хочуть підчистити старі колекції, розпродати. Ось рік тому Сполучені Штати Америки. Люди приходять під двері магазинів за 6-9 годин до відкриття. Юрбляться у величезних чергах, а вже забігаючи у магазин, божеволюючи, б'ються за усе, що бачать. В Штатах, за відмінності від нас, там надаються ці знижки на весь асортимент, який є в магазині. І якщо в Штатах ця схема працює, то у нас першу малюють ціну, якої ніколи не було, а потім нібито роблять велику знижку на товар. І відслідкувати це дуже легко за допомогою відповідних сайтів. Відстежуємо динаміку цін на товари за певний час. Ось цьому пилососу, наприклад, приписали аж 21 999 гривень. А з моніторингу стає зрозуміло, що коштував він протягом півроку не більше, ніж 16 тисяч гривень. Коли ми насправді показуємо, що у нас є якась дуже шалена велика знижка на якийсь певний товар, який в широкому загалу дуже цікавий, люди приходять, а цього товару немає в наявності чи немає в тій кількості, в якій треба. Або якщо ми говоримо про одяг, ми можемо сказати, є тільки 36-й розмір. Ми так часто потрапляємо у пастки маркетологів, що навіть не помічаємо цього. І побачивши напис знижки, інколи втрачаємо відчуття реальності. Але як не втрапити в таку ж психологічну пастку під назвою «Чорна п'ятниця»? Не ходити за покупками з кредитною карткою. Тому що коли ви приходите з карткою, є дуже велика вирогідність, що ви захочете купити ще і те, а вам будуть обов'язково пропонувати і казати, що от є набір або є на це окрема якась знижечка. Також варто пам'ятати наступне. Можна говорити про те, що там 50% ви десь можете отримати, але мені здається, що треба орієнтуватися десь відсотків на 30%. Проте велика знижка на певні товари може свідчити про їхній ймовірний дефект. Те, що стосується електроніки, побутової техніки, треба розуміти, що там націнки дуже малі і великих знижок вам ніхто давати не зможе. Тож будьте уважні та вдалих вам покупок за вигідними цінами.